Данило Бичковський приїхав із міста Серединобуда Сумської області. Його батько теж прикордонник, тож хлопець вирішив продовжити його справу. Мені було якби не дуже тяжко. Все можливо. Ми навчилися вже ходити строєвим, обращатися до старшим. Фізична підготовка. А от Анна Кот зі Старокостянтинова ще у дитинстві вирішила бути військовослужбовцем. Це була моя ціль з дитинства, і зараз я дуже добре готувалась, і нарешті я досягла цієї цілі. У цьому році був дуже великий набір, було дуже багато дівчат, які також мріяли стати прикордонниками. Найважче, я у перший день стояла у наряді, бо це було досить важко. Із початком останнього місяця літа у курсантів-прикордонників розпочався так званий курс молодого бійця. Щодня першокурсники мають строєвий і тактичний вишкіл. Дане заняття спрямоване в першу чергу на ознайомлення особового складу з небезпеками, які виникають при транспортуванні особового складу даними видами техніки, а також на дотриманні основних заходів щодо запобігання травмування та ушкодження особового складу. Відразу навчають, як поводитись зі зброєю. В нинішніх умовах під час проведення антитерористичної операції в вогневій підготовці приділяється дуже велика увага, і в нинішніх умовах курсанти перших, других, третіх, четвертих курсів досить таки часто здійснюють виїзди, злагодження і використовують зброю практично. Цьогоріч на місце у прикордонній академії претендували 4 абітурієнти. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.